Депутат, який підірвав гранати в сільраді на Закарпатті, 15 грудня, залишив записку. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко під час засідання Конгресу місцевих та регіональних влад пише Суспільне. У прощальному листі Сергій Батрин зізнався про свій задум і сказав, що може не вижити. Відомо, що підривник отримав поранення у живіт його вже прооперували. Загрози життю немає. А от один з його колег у важкому стані, бо уламок від гранати травмував голову. Лікарі поки не дають йому прогнозів. Ще троє депутатів з травмами середньої тяжко. Кості відвезли до обласної лікарні.